це ще ми знаходимося на вулиці Грушевського біля готелю «Київ». Ось ви бачите паркан, яким огороджена Верховна Рада. Можете також побачити, скільки Нацгвардії, люди всі ще тут, як завжди, парамедики тут з нами. Люди встановили намети під Верховною Радою, прямо на вулиці також встановлені намети. От держать атошники таку оборону, стоять щитами, охороняють наметове містечко. Хочу повідомити глядачам, що акція була зареєстрована з наметами, тобто як лунають заклики зі сцени, що наметове містечко законне, належним чином була повідомлена адміністрація. Тож я все ж таки думаю, що поліція, Нацгвардія не будуть зносити ці намети. Зараз досить все мирно, спокійно. Стоять нацгвардійці, люди стоять, сутичок ніяких немає, намети встановлюються. Людей досить багато. Отака ситуація зараз під Верховною Радою. Що відбувається в Верховній Раді наразі, невідомо. Але намети встановлюються і перед самою Верховною Радою, і на самій дорозі під Верховною Радою, також Маріїнському парку. Відступили, но їх треба добивати, іначе вони потім вернуться назад. На даний час зі сцени виступає Михайло Кривий. А так досить все спокійно, працюють журналісти, люди спілкуються між собою. Переживали, де ділася Люба? Я не знаю, что это.